А ми продовжуємо «Файний ранок», і вже знову ж таки сьогодні ми почали наш ефір про рекорди. Ними хочемо і продовжити нашу зокрема інформацію. Тим паче для цього є дуже чудова нагода. Направду, є у світі книга рекордів Гіннеса, в Тернополі книга рекордів Тернополя. А виявляється, що в загальноосвітній школі перших третіх ступенів СМТ Гусятин теж започаткували свою книгу рекордів. І детальніше про цю ініціативу і про вже внесені рекорди до цієї книги поговоримо з директоркою школи. На зв'язку, на скайп-зв'язку з нами Олександра Демкура. Доброго ранку, Олександро. Доброго ранку всім. Пані Олександро, хочемо в першу чергу запитати, у кого з'явилася така ідея започаткувати цю ініціативу і, зрештою, скільки вже рекордів є внесено до книги? Ну, якщо говорити саме про цю ідею книги рекордів Гіннеса, вона виникла спонтанно на одному із виконних заходів, які проводили учнівські самоврядування. І одним із завдань, які були на цьому заході, кожен писав, які би пропозиції він мав щодо покращення життя в школі. Ну і так, я очільник школи, також надала пропозицію, що давайте проведемо в нашій школі рідного напрямку, спрямування, конкурси, і будемо визначати найкращих, і будемо заносити книгу рекордів Гіннеса. Це було буквально сприйнято всіма присутніми в залі. І ми зразу взялися до роботи. Ми провели на даний момент два конкурси. Перший конкурс був закидання баскетбольного м'яча в кільце з місця за одну хвилину, яке було наше здивування, що заявили аж 28 учасників, і в тому числі я закидала, і вчителі фізкультури, і вчителі біології брав участь у цьому заході змагання. І виграла дівчинка 9 класу, Пнітська Світлана, яка закинула 18 м'ячів. Наступна була пропозиція моя, що це було складання кубика Рубіка. І з учасників, ви знаєте, переможець, коли складав кубик Рубік, я навіть не могла встигнути дивитися за його руками, тому що він склав кубик за 19 секунд. Це помочало Артем 8 класу. Завтра у нас наступний конкурс, це вже між дівчатами, ми будемо визначати найдовшу косу. Так що це цікаво для дітей. Школа – це не тільки навчання. Пані Олександро, скажіть, будь ласка, завдяки такій інновації, локальній інновації, зокрема, як до цього віднісся педагогічний колектив, і чи ви побачили більшу активність серед учнів стосовно діянь школи, зокрема, активності стосовно благоустрою і такого іншого? Як ви зараз бачите, цей проект вважаєте вже успішним, чи і що плануєте робити, як його втілювати в майбутньому далі? Якщо мова йде про проект книги рекордів Гіннеса, школи, я так зрозуміла, так. Ну, ви знаєте, на рахунок ініціативи в моєму педагогічному колективу, який я очолюю вже 8 років, не звикати. Вони так завжди насторожені, а що ж буде далі? Ви добре знаєте, і відомий з інтернет-видань, що наша школа прославилася танцювальними перервами, на яких танцюють не тільки діти, а й вчителі, і так. У нас є дуже багато інших проєктів, які є відмінені від інших шкіл, де можуть започатковувати. Ми польською, з нас це все не є запатентоване і не має права власності. Будь ласка, користуйтесь тільки на благо школи дітей. І коли прийшла нова ініціатива, ніякого спротиву зі сторони вчителів я не побачила. Навпаки, ви розумієте, якщо б це було згідно наказу, приказу, інстанція дала там вище, зобов'язали, це б приймалося зовсім інше. Люба ініціатива така, вона є добровільна. Це не є обов'язкове. Ми даємо оголошення і закликаємо реєструватися бажаючі. А бажаючі є як серед числа учнів, так і серед числа вчителів. Яку бачимо користь, ви знаєте, люба людина, чи це дитина, чи це людина у віці, вона, якщо має якийсь дар, вона хоче бути побачена і відмічена. І наскільки ці емоції, коли ми нагородження між іншим ще не проводили, ми плануємо робити в кінці навчального року таке свято для тих, хто буде призерами книги рекордів школи. І будемо вручати їм спеціальні сертифікати, в тому числі і нагороди. І діти з нетерпінням на це чекають. Чекають на наступної участі. Тому що прийти до школи не кожному дається навчання, не кожному дається це якісь інші напрями діяльності, чи наукову, чи виховна. А проявити себе має бути кожен. Так що це тільки згуртовує, зближує, і це на добровільній основі все відбувається.
Пані Олександро, і знаємо, що вже зовсім скоро святкуватимемо світле свято Воскресіння, так, Великдень. Чи можете проанонсувати якісь цікаві події, які відбуватимуться в вашій школі з нагоди цього свята? Ну, такі свята, як Різдво, Великдень, вони не є тільки шкільні свята, це свята цілої нашої України, громади, взагалі всіх віруючих людей. Звичайно, відбуваються заходи в суто до цього свята, таких щось придумати оригінальних. Такого немає. Ну, якщо не вважати, може, ми вважаємо, що воно не оригінальне. У нас обов'язково відбувається завжди прикрашання вестибюлю школи, де приймають учнівське самоврядування. Так? Відбуваються вихідні заходи по класах, по ватному залі загальношкільний захід. Тобто це все, що має бути до цього свята, звичайно. Ми готуємося, основне, знаєте, от наші танцювальні перерви, вони не відбуваються в час посту, тому що у нас є уроки християнської етики. Ми всі є християни, хто віруючий, хто не віруючий, і атеїсти є. Кожен має право сам визначатися своє ставлення до релігії. Але якщо у нас є такі предмети християнської етики, ми, наприклад, не танцюємо. Це теж наша є підготовка до цього свята. Ми дітей налаштовуємо, що є час для танців, є час для посту і для очищення душі. І коли відбуваються такі навіть заходи, це також є крок доброти. Ми повинні робити всі і навчитися. Це не тільки стосується школи, це стосується і суспільства. І даного часу ми бачимо ці всі перипетії, передвиборні. Ми повинні навчитися жити в мирі, самі з собою, з іншими, робити маленькі кроки до великої мети. Оце ми робимо в нашій школі, чи ми наші учні. Що ж, пані Олександро, ми дуже вам дякуємо за цей зв'язок. Бажаємо вам лише успішних дій, натхнення впроваджувати інші ініціативи в вашій школі. І передаємо вітання від файного ранку у Усятинщині, і, зокрема, вашій школі, і учням. Нехай ваші учні лише отримують найбільші здобутки у навчанні та загалом успіхи у житті. І педагогічному колективу вітання також. Дякую вам щиро. Від імені цього колективу бажаю вам і всій нашій країні зробити правильний вибір, щоб наша Україна процвітала, ми цього заслуговуємо. Україна – найкраща країна, і наші діти, ми заслуговуємо жити в успішній країні і державі. Успіхи ваші, вашому каналу.